Ці кадри, немов із фільму жахів, в обгорілих руїнах не одразу впізнати житлові будинки, в яких ще кілька місяців тому кипіло життя. Жили? На 9-му этаже. У нас не згоріла квартира. А, у вас 9-й вийшов. 9-й этаж, на 9-й і 8-й не згоріли. Там кое-що ще є. Це північна Салтівка, спальний район, один із наймолодших у Харкові. Його почали забудовувати лише у 80-х роках минулого століття. Тут самі лише житлові багатоповерхівки та поліклініки, дитсадки та школи. Є 2 торговельні центри, тепер уже зруйновані. Воєнних об'єктів – жодного. Втім, із перших же днів повномасштабного наступу Росії цей житловий масив став для ворога немов стратегічною ціллю номер один. Ворожі бомби та ракети летять сюди мало не щодня. Шишка, горить. Звідси рукою подати до кільцевої дороги, з якої російські загарбники ще на початку повномасштабного наступу на Україну намагалися прорватися до міста. Там був саме перший прорив, коли почалася війна в Харкові. А на північній Салтівці то була авіація, постійно 24/7 нас крили всім, чим тільки можна. Постійно були мінометні обстріли, РСЗО, авіація так само заходила. У березні ворожі війська підійшли впритул до міста, а тому північна Салтівка на початку повномасштабного вторгнення стала щитом для всього Харкова, прийнявши на себе найболючіші удари з усієї можливої зброї, що є у рашистів. Спочатку там гадали, знаєте, там шуточі, так, це були гради, там це були там урагани, там це були просто міномети. І були такі вночі там снаряди, що навіть ніхто не розумів, що це таке було. Дистанційне мінування. І з квадрокоптерів збрасували прямо на поверхівки різного типу гранати, ніж би покалічити. Наші захисники ні на крок не підпускають ворога до північної Салтівки. А тому російські загарбники, немов за методичками нацистів Другої світової війни, просто знищують цей спальний район. Якась кількість ракет або снарядів повинно пролетіти в Харків. Тобто є якийсь там план, от, які вони як послідовники радянської історії, як сучасні нацисти, вони роблять план, як колись там Вермахт обстрілював Ленінград під час блокади, так само роблять і сучасні нацисти російські. Історик наголошує, північної Салтівки немає в жодному екскурсійному маршруті. Тут не знайти визначних пам'яток чи історичних будівель. Та навряд чи російських терористів зупинила б наявність архітектурних споруд чи навіть церков. Не зупинив же той факт, що в будинках, по яких вони нещадно б'ють своїми ракетами, жили десятки тисяч людей. Нацисти нашого часу від самого початку наступу і донині взагалі не надто переймаються щодо влучності свого вогню. Коли от ми були на північній Салтовці, то один період було таке враження, що перед ними не те, що вони самі собі поставили завдання, аби швидше відпрацювати БК, щоб уйти з тієї точки, де вони знаходились. Тому вони бросали куди завгодно, там, по будівлям, по полям, по гаражам, по ще якимось там спорудам. Тобто хаотично розбрасували, вони вели прицільно вогонь по ворогу, як то повинно вести. Але чому саме північна Салтівка стала кісткою в горлі для рашистів? Воєнний експерт Олег Жданов пояснює, своїми неприцільними шквальними обстрілами величезного спального району противник намагається залякати харків'ян. Посіяти паніку і страх, змусити людей тиснути на владу, вимагаючи миру та якнайшвидших переговорів, нехай навіть на умовах Росії. Російська Федерація використовує будь-який спосіб для того, щоб впливати на ситуацію в Україні. І в тому числі знищення цивільної інфраструктури і цивільних громадян це одна із задач, яку ставить політичне керівництво Росії перед Збройними силами Російської Федерації. І вони йдуть за принципом, чим більше вб'єм, тим скоріше Україна підпише капітуляцію.
І на мить може скластися враження, що тактика рашистів спрацювала. Життя у Північній Салтівці немов завмерло. Людей тут майже не залишилося. Але зламати харків'ян у загарбників не вийшло. Вдалося хіба що посіяти ненависть у російськомовному Харкові до всього російського. Іти на поступки чи прогинатися перед загарбниками жителі міста точно не згодні. То, що сьогодні творить російський агресор, це планомірне запугування міста Харкова, населення міста Харкова, харківчан. Абсолютно точно нічого у них не вийде. Дух харківський ніколи їм не зламати. Обстрілювати жилі мікрорайони, обстрілювати школи, обстрілювати дитячі садики, магазини. Ну, це, знаєте, особий цинізм. Для нашої перемоги харків'яни готові хоч із нуля відбудовувати понівечену Північну Салтівку. Комунальники там уже лагодять пошкоджені мережі. А чорні діри вікон у квартирах людей, які й досі залишаються в будинках спального району, допомагають закрити волонтери. Ну, от читаю, от зараз листів у нас, скільки тут осталось? 5 листів, от їх к вечору вже не буде. Ну, от квартири 3-4-5 точно зробимо за день. Та поки що росіяни немов не помічають того, що навіть колись лояльних до них українців вони вже перетворили на запеклих ворогів. Усі свої помилки, а насправді воєнні злочини, рашистські недоумки намагаються видавати за перемоги. Днями вигадали, що в Харкові їм вдалося знищити «Хаймарс» на другому поверсі офісної будівлі. Кого бажання підняти величезну реактивну систему залпового вогню – неможливо. З вірою в перемогу Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».